Благодійний концерт на підтримку української армії дала Струсівська заслужена капела бандуристів в обласній філармонії. Зібрані кошти перерахують на потреби бійців. У Струсівській капелі бандуристів 40 учасників. Вони періодично дають концерти на потреби армії. Уже зібрали більше 10 тисяч гривень. Оскільки виникла зараз така потреба про благодійні внески і на допомогу нашій армії, що ведуться бої на Сході, ми з великим задоволенням це робимо. Навіть в Тернополі нам дали зал філармонії, де ми проводимо сьогодні благодійний концерт на допомогу армії. Ситуація в країні не дозволяє стояти осторонь, каже голова Теребовлянської райдержадміністрації Галина Зелінська. Відтак до благодійності долучаються чимало артистів. Наша Струсівська заслужена капела бандуристів одна з перших долучилася до волонтерської роботи в Теребовлянському районі. Ще починаючи з травня місяця, вони вже 10 тисяч своїх зароблених благодійних вони вже віддали. І так постійно по всьому району вони проводять постійні концерти. Також зараз, як бачите, ми вже рішили, що з їхнім творчістю, з тим, що вони заслужені і знають і вся Україна, вони хочуть допомагати. А важливість полягає в чому? В тому, що я сама теж волонтер. Від початку, від червня місяця я вже на полігонах їздила. Хлопці наші дуже з задоволенням чекають, коли до них приїжджають рідні з Теребовлянського району. І всі чекають на оті допомоги, оті передачі. Ми закуповуємо на це. На початку було дуже тяжко. Ми закуповували і бронежилети, і берці, і бронежилети, і каски, і берці. Зараз чуть-чуть вже, скажімо чесно, оці хвилі мобілізації, вже краще, вже хоча б бронежилети і каски армія забезпечує. На благодійні концерти приходить багато краян. Таким чином підтримуватимуть армію, поки буде потреба.